Чорнобиль, Фукушіма – близнюки-брати, хоча їх розділяють тисячі кілометрів і десятки років. Коли вдивляєшся у світлини відомого японського фотохудожника Кадзуми Обари, несподівано усвідомлюєш – дежавю якесь. Адже я це вже десь і колись бачив, точно, було у далекому 1986 році, коли молодим хлопчиною разом із сміливцями-журналістами і операторами Першого національного добровільно-примусово їздив у Чорнобильську зону, аби розказати людям правду про цю трагедію. Виявляється, зона навколо японського міста Фукушіми, зруйнована великим східно-японським землетрусом і опечена атомним полум'ям електростанції, виглядає не менш гнітюче, ніж зона Чорнобильська. Адже і японці у березні 2011 року відчули на смак усю гіркоту радіаційного попелу у переміжку із морським бризом. Коли в Україні сталася техногенна трагедія справді планетарного масштабу, мені виповнився лише рік. Отож, я не міг усвідомити, що це насправді. Коли ж спалахнула атомна електростанція у Японії, утямив миттєво. Сталося непоправне. Я схиляю голову перед українцями, які свого часу врятували світ від розповсюдження радіаційного пилу. Так само вважаю героями і моїх земляків, які, пройшовши крізь тяжкі випробування і смерть, врятували землю від мирного атома вдруге. Ліквідатори аварії на ЧАЕС, які прийшли на відкриття виставки «Фукушіма. Інший погляд», на фоні світлин Кадзума Обари із гіркотою констатували. Великою несправедливістю є те, що уряд України разом із депутатами із легкістю надзвичайною обнуляє їхні заслуги перед вітчизною. Скорочення пільг і зменшення соціальних гарантій – це образа для тисяч і тисяч людей, які поклали своє здоров'я, а іноді й життя, на вівтар перемоги над Чорнобильським лихом. Про таких людей забувати неправильно, адже вони – герої. Виникає питання в мене і в кожного з нас, мабуть, а що з нашими працівниками ЧАЕС? Да, з тими, що були тоді, з тими, що працюють там. Яка їхня доля, яка доля ліквідаторів? Мені здається, що саме цією виставкою він підняв для нас дуже важливе питання. Адже ми, можливо, не цікавимося їхніми долями. А що з ними? І що далі буде з нашим Чорнобилем і з цією зоною? Це піща для розмишлення для всіх нас. Не тільки для українців, не всіх тих, хто приїжджає сюди к нам, в Київ і зі всього міра, і хоче знати о том, що таке Чорнобиль, і узнати здесь і о Фукусімі. Було б непогано, якби українські можновладці також знайшли час, аби вдивитися у ці світлини. Може, тоді вони схаменуться і не підніматимуть рук, голосуючи за несправедливі закони, які урізають соціальні пільги ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Сергій Комісаров, спеціально для програми «Час країни».